Небо, літак, звірів. Король Гламуру справив собі крила. Повітряне судно коралового кольору розраховане на 6 пасажирів. Епатажний стиліст придбав у березні. Воно дуже пасувало до його сірого шиншилового піджака та білого снігу. Але польоти розпочалися тільки з потеплінням. І дещо розчарували звірєва. Апарат занадто маленький і доводиться згинатися. Скільки довелося віддати за літак зірка, не зізнається, але запевняє, без власних крил йому вже не обійтися. Ну, это же не так дорого. Дорого это обслуживание. Команда вот этого, которая обслуживает. А сам самолет что там? Я же не Боинг купил. Скоро это станет обычным явлением. Просто это как машина. Скоро у всех людей, там, кто занимается бизнесом или в политике, или, не знаю, в искусстве,